Вітаю усіх! Сьогодні друга серія наших пригод з водійськими правами, які повинен отримати наш син в Польщі. Отже, я закінчила на тому, що ми ходили до директора і що ми робимо далі. Значить, хто не бачив попередню серію, то я в кінці фільму вам долучу посилання на цей фільм, ви можете собі подивитися. Значить, після того, як ми пішли від директора, в тому ж старостві є безкоштовний адвокат, юрист, який і нам все, в принципі, довів те, що ми знали. Тому що ми прийшли до нього і сказали, що подивіться, у нас така ситуація, все розповіли. І принесли йому, сказали, які номера устав, де то написано, куди дивитися і так далі. Бо навіть сам юрист, він зразу не знав, куди дивитися, які закони читати і так далі, щоб нам щось порадити. Але ми йому все показали пальцем, він передивився, десь півтора години розмовляв з нами, поки навіть до нього дійшло те, що ми праві. І в результаті він сказав, що згідно польського права ми абсолютно праві і нам не мали права відмовити в прийнятті заяви на оцей профіль кандидата-керовця. Добре, значить, ми приходимо додому і пишемо величезну скаргу на старосту Повятов Шановське. Значить, в тому листі ми вказуємо, що ми такі-то, що ми проживаємо на території Польщі 17-го року. Син вже вчиться на третьому курсі технікуму. Ми хочемо подати заяву на профіль кандидата для сина, так як він ще не повнолітній і сам не може подати, тому ми з ним прийшли. Але нам відмовляють у прийомі документів. І починаємо розписувати, що згідно пункту такого-то, закону такого-то, він є людиною, яка легально перебуває на території Польщі. Ці всі закони ми вказуємо. В результаті пишемо, що прошу розглянути це питання і дати догани тим людям, які це не знають, які нас відфутболили фактично і зробили так, що у нас не була безвихідна ситуація. Чому безвихідна? Тому що так. Значить, якщо син подався на карту побиту і в нього нема біометрії, то в нього один вихід – їхати в Україну і виробляти собі візу. Але так як він неповнолітній, він не має права сам виробити цю візу. Це означає, що хтось з батьків повинен з ним їхати. Але це ж зрозуміло, що ми на роботах, він пропускає школу, віза не так швидко видається. Це може бути від 2 тижнів до місяця. Звичайно, ви можете сказати, та там за 3 дні роблять дуже швидко візу. Так, але це потрійна ціна. А чому ми маємо в собі тратити нерви, час, гроші тільки через те, що якісь, як то сказати по-україні, ужеднічки, тобто адміністраторки, які сидять в тому у зонді, не знають, в тому старостві, не знають законів і не знають своїх функціональних обов'язків. І ми цей лист підготували. Прикріпили всі копії документів, які треба і не треба. Прикріпили, видрукували всі витяги з тих устав, тобто з законів, згідно яких наш син може перебувати легально, він, в принципі, перебуває. Тобто ті закони, які доводять те, що він перебуває легально в Польщі. Ми це все видрукували, вийшло в такий досить грубий пакет документів. І що ми робимо? На другий день ми знову їдемо в Кшану. Це ж і час, і гроші так само. Ну чому ми маємо лишній раз тратити свій час і гроші? Ну за що до нас таке відношення? Але добре, ми потратимо.
Значить, ми приїжджаємо знову в ту староство пов'ятове Окшанові. Йдемо у відділ. Відділ називається відділ пашпорту. І знову підходимо в касу до тієї самої, в то віконечко до тієї самої жіночки, яка нас приймала вчора. Підходимо і кажемо: прошу ознайомитися зі скаргою, яку ми несемо зараз до старости. Якщо ви, ознайомившись з нею, передумаєте і приймете нас заяву, ми не підемо скаржитися до старости. Якщо ж ви не передумаєте, ну то в нас немає виходу. Ми змушені. Вона подивилася це все, взяла ці документи і пішла з кимось радитися. За той час нас побачив директор, той, до якого ми вчора ходили, і каже: ой, а що ви знову прийшли? Ми кажемо: так, ми прийшли, тому що ми хочемо, ми подали документи, які доводять те, що ми, наш син перебуває легально на території Польщі, і вони пішли розглядати. Він каже: так, ну то добре. Значить, ой, розмазала, напевно. Після того, через хвилин 5, приходить ця жіночка і каже, і показує нам пункт устави, яку ми їй показали. Тобто тільки просто вона приносить свій екземпляр. І читає нам. А там чітко написано, що іноземець має долучити візу, карту побиту або інший документ, який підтверджує легальне перебування в Польщі. Я кажу: ну так ми ж з цим до вас і прийшли. Що тут пише, що ви прочитали тільки перші два слова – візу і карту, а далі ви не дочитали. Вона каже: ну правильно, інший документ, а це не документ. Я кажу: почекайте, як це не документ? Це печатка в паспорті, яка доказує те, що людина перебуває легально, то це вважається за документ. Просто в цьому реченні немає слова «документ» як печатка. Розумієте? Тобто не написано, що вони, в принципі, в цій уставі мали чітко вказати для таких, як то кажуть, туго доходящих адміністраторів, вони мали написати речення, що печатка воєводи теж є документом. Але хто сказав, що печатку воєводи не можна розцінювати як документ, який підтверджує легалізацію людини в Польщі? Легальне перебування. Вона каже: ні, це не документ, так що до побачення. Я їй кажу: пані, а ви добре подумали? Тому що я йду з цим, з цією скаргою до старости. І якщо ви все-таки не праві, то я можу поскаржитися і попросити, щоб вас звільнили з роботи або дали догану. Тобто у вас будуть неприємності, тому що ви не маєте права так тріпати нерви людям. Вона каже: ідіть, скаржіться, куди хочете. Добре. Знову ми з цими всіма документами йдемо до того самого директора. І я йому кажу, що подивіться, будь ласка, уважно нашу скаргу. Може, вас тут щось, ви в чомусь тут засумніваєтеся і все-таки подумаєте і зможете нам прийняти цю заяву. Значить, ми в нього сиділи 1.5 години знову. І він, як першокласник, водячи олівцем по тих наших уставах, що ми йому принесли, і вголос, читаючи кожне слово, читав, розумієте, як в першому класі, я була в шоці. Ну, не знаю, може я не права, що мені зараз смішно, але я вважаю, що людина, яка попрацювала на такій посаді, як директор, то він має знати всі ці устави на пам'ять. Він навіть має не сумніватися. Він має потратити на нас 5 хвилин і сказати: так, ви праві чи ви не праві. А він в очі не бачив тих устав. Він розбирав ту уставу, то одне речення, довго і нудно читав. Причому ми йому маркером виділили, що читати і де читати. І він тільки в тому місці, де виділено маркером, уважно, як першокласник, по буквам
вчитувався. Знаєте, так як вчиш дитину букваря, ми а, то буде мама. От так само він читав по буквам ту устав. Ми просто сиділи з сином, і син вже не витримував. Ви знаєте, мій син дуже толерантна людина, і він дуже спокійний. Ну він вже просто не витримував, в нього здавали нерви. Він настільки дістав стрес, що я перший раз побачила, що моя дитина настільки дістала стрес. І я скажу, чому так сталося, чому в нього такий стрес. Тому що він про те, що він піде на курси вождіння, марив уже 3 роки. Він настільки хоче їздити, він настільки любить машини, він через то пішов в це училище. І для нього це просто трагедія, ви розумієте? Він як почув, що йому не приймають заяву, то я думала, він там рознесе все. Бо вони фактично обривають його мрію під корінь, обрізають. І це було щось страшне. Чекайте, бо я вже починаю плакати. Так от, значить, йдемо далі по нашій історії. Значить, директор, нарешті, прочитавши цих 3 речення, знову дзвонить кудись. І з розмови зрозуміло, що він позвонив до якогось юриста. Говорить він по телефону, і все чути, що юрист каже. Тому що в нього якийсь такий телефон, що все добре чути. Значить, він починає це все юристу дуже довго і дуже по дрібницях все пояснювати. Він десь хвилин 5-7 пояснював, в чому справа. Тобто просто перечитував ті всі устави, ті всі пункти з устав, які ми йому дали. Дочитавши це все, я почула, як відповідає юрист. А юрист відповідав так, що печатка воєводи дає право перебувати на території Польщі. І ви не маєте права відмовити йому в прийнятті тої заяви. І що ви думаєте? Вони ж то не хочуть визнати, що вони не праві. Що вони роблять? Для того, щоб не показатися в наших очах, наскільки вони некомпетентні, вони, хто вони, до речі, пропустила. Після того, як він поговорив з юристом, зразу зайшла до директора якась жінка, інакша зовсім, не та, що вона приймала документи, і каже, дивіться, я тут принесла подібний випадок, в нас теж таке було, і ми людині відмовили. Ми не прийняли заяву, тому що в нього теж була печатка воєводи. І ось як ми написали обґрунтування. У зв'язку з тим, що він не має візи або карти побиту, а тільки печатку воєводи, яка не доводить те, що людина має легальний побут. Оце речення вони таке написали. А я їй кажу, покажіть, будь ласка, уставу, де чітко написано, що печатка воєводи не доводить легального побуту. Вона каже, це не устава, це є рішення декількох адміністраторів, які інтерпретували собі так цей закон. Я кажу, почекайте, інтерпретація закону адміністраторами це не є закон. А в нас є чітко закон, де написано чорним по білому, що має право. І я беру той закон і показую їй. Вона мені каже, та відстаньте від мене, я знаю, що там пише досконало ліпше від вас. Мій син не витримує, схоплюється з крісла, вихоплює в мене цей закон. І каже до неї, вже таким, ну, він ніколи не кричить, але таким, знаєте, трошки розчарованим тоном до неї каже, добре, якщо ви знаєте, що там написано, то прошу скажіть, що тут написано, продиктуйте, будь ласка. А вона до нього, молодий чоловіче, почекайте, як ви себе поводите? Він каже, я себе нормально поводжу, але ви себе ненормально поводите, тому що ви мені кажете, що ви знаєте той закон, а ви не хочете процитувати його. Буквально через 30 секунд, не знаю, що на них знайшло. Ну, ця жінка каже, добре, давайте так. Значить, сьогодні юриста немає, але він буде завтра. І завтра
ми дістанемо його письмове рішення про те, що ваш син має право на печатці перебувати. І після того він хай приїжджає, ми йому одразу дамо цей профіль кандидата. Номер профіля кандидата. Я собі думаю так. Для чого чекати до завтра, якщо вже юрист по телефону сказав, що так, це дійсно ми праві. Але ж вони ж не можуть одразу видати. Вони ж не можуть себе, як то кажуть, лицом в грязь запхати. Вони ж не можуть признати, що вони були неправі. І вони вирішили нас ще один день потягнути. То син мусив з Кракова ще раз їхати. Але вона помінялася абсолютно в інший бік. Почала, давайте ваші документи. Почала в нас збирати всі ті документи, так до нас гарно говорити. І взагалі, абсолютно людина змінилася у своїй поведінці. Я не знаю, що то вплинуло. Чи на те, що Міша вскочив, чи те, що вона все-таки до неї дійшло, що вони не праві, я не знаю. Але ви розумієте, наскільки вони потріпали нам нерви. Вона зібрала ці всі документи і так гарно і чемно каже, завтра до 12 години нехай син приїжджає і забере. Я кажу, ви знаєте, я не можу приїхати, бо я на роботі. Вона каже, нічого страшного, син може сам приїхати, ми йому все видамо. Той директор такий теж, він взагалі до того моменту сидів блідий, бо як почитав ту скаргу, що ми хочемо подавати на старосту, то він сидів блідий, руки тряслися. Читав ті устави, це було щось неймовірне, якесь видовище, ви розумієте? Але тішить одне, що ми все-таки добилися тої правди. І уявіть собі, це можливо до них вже, та неможливо, а точно зверталися до них люди з таким питанням, а вони їм відмовляли. І можливо вони коли комусь поламали долю, тому що так же ж не можна. І за якоїсь некомпетентності людина могла собі повністю перекроїти всі плани. Вона щось одне планує, а тут їй просто все обламують. Ви розумієте? Одним словом, це був такий стрес для нас 3 дні. І син поїхав вже, прислав нам фотографію, що вже видали йому той профіль, той номер. І він каже, мама, ти знаєш, я так переживав. У мене всередині так все стиснулося, у мене просто дійсно стрес був. Він каже, я перший раз в житті мав такий стрес. Я не мав жодного стресу, коли я грав на фортепіано при публіці, виступав з концертом. Я не мав стресу, коли я здаю якісь екзамени. А тут настільки стрес, бо це для нього була мрія життя. Мрія життя – піти на курси і навчитися їздити на машині. Він же просто не витримує того. Ну це, мені здається, так, як всі молоді хлопці. Так що... Така у нас була ситуація. Знаєте, це відео я зараз знімаю вже, пройшло 2 дні, бо чоловік мені каже, бо я хотіла раніше зняти, вже прямо там на місці, після того, як ми... Але я була настільки обурена, в таких емоціях, що чоловік каже, ні, ти спочатку заспокійся, тоді нормально зніми, а то ти таке назнімаєш, що люди подумають, що ти втікла з психлікарні. Так що, так нас тут деколи доводять, як кажуть, до білого коленя. Але нічого. Ми це все довели. І чому я знімаю це відео? Щоб поділитися з вами досвідом. І щоб ви знали. Програє той, хто не озброєний знаннями. Тому треба знати всі устави польські. По крайній мірі, якщо ви йдете з якимось питанням, вивчити досконало всі закони, які є по тому питанню. Щоб прийти підготовленим. І посадити всіх у цих урядовців на місце, як то кажуть. Ось. Так що я зніму ще одне відео окреме, де я повністю покажу від початку до кінця, якими уставами треба користуватися. Чітко вам зачитаю їх по-польськи, перекладу по-українськи, щоб ви взагалі мали собі уяву, в разі чого, як вас спіткає така ситуація, які закони роздрукувати і з чим іти до цих урядовців, щоб довести свою правоту. От і все. Погуляла я вже з Ваксою, йдемо ми додому і чекайте на моє наступне відео.